Сервісний центр МВС розпочав реалізацію пілотного проєкту у Київській, Львівській, Одеській та Вінницькій областях для тестування нових функцій, які незабаром будуть доступні громадянам по всій Україні. Зовсім інший процес складання практичних та теоретичних іспитів. Встановлюється в екзаменаційних класах додаткові камери перехресні, що унеможливлює знаходження сліпих зон, будь-яке втручання в сам процес складання теоретичного іспиту. Потім в автомобілях, у яких буде прийматися практичні іспити, встановлюються додаткові камери. Зйомка ведеться на 360 градусів, що теж унеможливлює будь-яке втручання екзаменатора чи спеціаліста з керування в сам процес складання практичного іспиту. Цифровізація функцій сервісного центру МВС дає можливість клієнтам отримувати послуги комфортніше та швидше. Можна отримати, наприклад, посвідчення водія може бути як в дії, його можна мати як в пластиковому вигляді, так і не обов'язково це робити. В подальшому планується перереєстрація транспортних засобів онлайн за допомогою, це вже було анонсовано, двох смартфонів можна буде перереєструвати транспортний засіб, свідоцтво про реєстрацію, це також може бути онлайн. Також одним з напрямків реформування центру є безбар'єрність. Для цього співробітники з надання послуг вчать мову жестів, а самі будівлі облаштовують пандусами та кнопками виклику. Розвиваються сервісні центри МВС також у міжнародній співпраці. Було укладено угоду про визнання посвідчень між Литвою та Україною. Раніше такі угоди були теж між декількома країнами узгоджені. Це Об'єднані Арабські Емірати, Іспанія, Італія. Наші особи, які тимчасово перебувають на цих країнах, мають можливість обміняти посвідчення водія, наше українське на їхнє, і так само їхні громадяни у нас можуть їх обміняти без складання іспитів. Спеціалісти сервісного центру радять за можливості проходити криміналістичне дослідження транспортних засобів при переоформленні, аби уберегти себе від неприємностей в майбутньому. Що стосується останніх змін в перереєстрації транспортних засобів, 15.06.23 вступила в силу постанова Кабінету міністрів, яка запроваджує інший підхід до проходження криміналістичного дослідження. Тобто криміналістичному дослідженню підлягають тільки ті транспортні засоби, які приїжджають і стають на облік в сервісних центрах вперше на Україні, ввезені за кордоном. Всі інші транспортні засоби проходять експертне дослідження за бажанням власника. Чекаємо на запровадження нових функцій у територіальному сервісному центрі нашого міста та будьмо уважніші на дорогах. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.